Я почну з того, що згадаю, що алергічний риніт – це імуноглобулін І, опосередковане хронічне алергічне захворювання, яке характеризується вивільненням прозапальних медіаторів, таких як гістамін, лейкотриєни, простагландинів, цитокінів, інтерлейкінів, хемокінів і молекул адгезії та розвитком запалення слизової оболонки носа. І на слайді ви бачите епідеміологію алергічного риніту на сьогоднішній день. Зверніть увагу, що більше 50% населення Європи має алергію. І серед них більше 30% – це діти. 5-10% мають ще й бронхіальну астму. Поширеність алергічного риніту в різних регіонах світу. Ви бачите, що 20-40% – це сезонний алергічний риніт. От 1-13% – цілорічний алергічний риніт. І 50-40% з алергічним ринітом дітей страждають на бронхіальну астму, а 76-80% з бронхіальною астмою мають алергічний риніт. Тобто проблема, можна так сказати, що тільки набирає обороти, і що з нею робити, ми повинні знати. Пригадаємо діагностику та як клінічні прояви алергічного риніту негативно впливають на розвиток і якість життя дитини. Ну, от дослідження, що підтверджують діагноз алергії, це позитивні результати з скарифікаційних шкіряних тестів з інгаляційними алергенами найчастіше, найшвидше і найдешевше додаткове обстеження для діагностики алергічного риніту, підвищення концентрації специфічного імуноглобуліну І у сиворотці, не рекомендовано проводити для скринінгового обстеження. Винятково у разі сумнівних результатів можна провести інтраназальну провокаційну пробу, підвищений рівень езінофільного катіонного білка, бачите, це більше 2-4 нанограмів на мілітр або 10-15 мікрограм на літр. Цитологічне дослідження носа, підвищений відсоток еозінофілів, більше 2 зазвичай стадій загострень мастоцитів або базофілів, бакалоподібні клітини більше 50% і результати не є специфічні для алергічного риніту і схожими до результатів при неалергічному риніті. Нагадаю, що езінофільний катіонний білок – це один з основних медіаторів езінофілів, що вивільняється з їх гранул відповідь на взаємодію алергену та імуноглобуліну І. Концентрація езінофільного катіонного білка у плазмі значно зростає при розвитку алергічної відповіді на потрапляння в організм алергену. Тому даний білок розглядається як маркер загострення алергічних захворювань і не може бути використаний для оцінки активності їхнього загострення, а також для контролю за їх лікуванням. Діагностика ґрунтується на детальному зборі анамнезу, який доповнюється оглядом при необхідності специфічних алергенічних тестів. Час появи симптомів відносно можливого впливу алергена має першочергове значення. Свербіж у носі та піднебінні разом з кон'юнктивом вказують на алергічний риніт, але на рецидивуючу застуду. Якщо сезонний пилок або спори плісняв є ймовірними причинами, якщо в домашніх умовах, причиною може бути кліщ домашнього пилу, домашні тварини або пліснява. Симптоми в школі можуть бути пов'язані з алергенами тваринного походження, які приносяться туди на одязі інших дітей. Ремісія на канікулах вказує на екологічну причину. Ну і бачите, що сама діагностика, вона і впливає на ті самі стани, такі як порушення сну, порушення нормальної активності протягом дня, при заняттях спортом, при відпочинку, це знижена працездатність і наявність симптомів, що сильно турбують, а також застосування лікарських засобів, які не ліквідують клінічні прояви, чи впливають не в значній мірі, а також наявність коморбідних захворювань. Ну і слід завжди пам'ятати, що персистуюче запалення є постійно триваючим процесом при алергічному риніті, навіть за відсутності симптомів, і воно повинно бути також метою лікування. Внаслідок дисбактеріозу, що виникає внаслідок різних факторів, включаючи кесарів ростен та застосування антибіотиків, які характеризуються меншою кількістю бактерій, що виробляють масляну кислоту, концентрація масляної кислоти в кишечнику знижується. А це зниження концентрації масляної кислоти призводить до пригнічення нативних Т-клітин, які диференціюються в регуляційні, тобто супресорні Т-клітини, що погіршують здатність імунної системи пригнічувати надмірні імунні реакції, що призводить до виникнення алергічних захворювань. І саме так відбувається у дітей. Ось на цьому слайді ви бачите, що і мікробний пейзаж, і харчування, і регіон, і генетика,
І середа, яка оточує дитину, це все має весомий вплив на формування дисбіозу кишечнику. І якщо виникає дисбіоз, виникає алергія. Ну, про це ми поговоримо завтра, а сьогодні продовжуємо. Якість життя та когнитивні функції порушення дихання під час сну є одним з найважливіших наслідків нелікованого алергічного риніту. Втома і загальне нездуження є поширеним, хоча пацієнти рідко повідомляють про це симптоми безпосередньо. Алергічний риніт асоціюється з низкою когнітивних та психіатричних проблем у дітей та підлітків, включаючи синдром дефіциту уваги та гіперактивності, нижчі результати іспитів під час пікових сезонних пилку, погану концентрацію уваги, погіршення спортивних результатів та низьку самооцінку. Ну і головною проблемою алергічного риніту є утруднене носове дихання, що прямо перешкоджає розвитку дитини як фізичному, так і психоемоційному положенні. На слайді ви бачите, що тут нормально розвита порожнина носа, а якщо ви запитаєте у щелепно-носових хірургів, які мають боротися з цими наслідками, якщо дитина не дихає достатньо носом, якщо вона дихає ротом, то середина третина лицевого скелета не розвивається, не ростуть верхні щелепи, відповідно не росте нижня щелепа, і у генетично абсолютно здорових дітей виникають такі дефекти і лиця, дефекти щелепи, дефекти прикусу, тому що все це пов'язане з порушенням носового дихання. Утруднене носове дихання при алергічному риніті спричиняє відмову дітей від смоктання грудей, кольки. У старшому віці діти не можуть добре вчитись через погану зосередженість і пам'ять, неуважність, часті головні болі, сонливість під час занять. Часті ГРЗ через дихання ротом зумовлюють пропуски школи. І серед учнів з низькою успішністю більше, ніж у половини дітей, є проблеми з носовим диханням. Це зовсім не означає, що в дитини погані здібності. Просто слід звернути увагу на проблему носового дихання та допомогти дитині вчасно її подолати. На жаль, батьки рідко звертають увагу на дефекти дихання дитини вчасно. А коли дитина не дихає ротом, то це впливає на функції багатьох органів систем і може стати причиною серйозних відхилень. Порушується кисневий обмін, вентиляція легень, настає кисневе голодування і втома, порушується робота серця і артеріальний тиск. Загальний фізичний розвиток дитини і особливо розвиток лицевого скелету пригнічується. Функція кори головного мозку і порушується сон. Пам'ять, активність дитини, з'являється подразливість, плаксивість, розсіяність, скарги на шум у вухах та тяжкість у голові, головний біль. Частіше в таких дітей спостерігають зубний каріас. При диханні ротом змінюється також і голос, і вимова стає гунявою, монотонною. Дитині важче жувати та ковтати їжу, погіршується також ще й нюх і пропадає апетит. Хронічний запальний процес у верхніх дихальних шляхах також сприяє гіпертрофії лімфоїдної тканини, що посилює клінічні симптоми захворювання дітей. З алергічним ринітом може бути пов'язаний хронічний ексудат в середньому вусі, як наслідок рецидивний ексудативний отит, який спостерігається доволі часто в дітей з алергічним ринітом і є потенційним чинником розвитку зниження слуху. Поширеним явищем при алергічному риніті є постназальний затік, який обумовлює виснажливий кашель переважно в нічний час, що іноді стає причиною гіпердіагностики бронхіальної астми у пацієнтів з алергічним ринітом. Частим ускладненням алергічного риніту є розвиток хронічного риносинуситу, особливо у дітей, частота його складає 75%. І, звичайно, найтяжчим наслідком алергічного риніту є бронхіальна астма. При коморбідності алергічний риніт з бронхіальною астмою завжди необхідно пам'ятати, що поганий контроль алергічного риніта є предиктором поганого контролю бронхіальної астми. Так, у пацієнтів з бронхіальною астмою є найтяжчим перебігом алергічний риніт і ризик поганого контролю бронхіальної астми в 4 рази вищий, ніж у пацієнтів без алергічного риніту. Крім того, за умови коморбідності алергічний риніт та бронхіальна астма
неефективність лікування або недостатній контроль перебігу сприяють збільшенню обсягу терапії бронхіальної астми. Концепція патогенезу алергічного риніту ґрунтується на визнанні провідної ролі імуноглобуліну І, опосередкованих алергічних реакцій у відповідь на дію причинного алергену з наступним формуванням алергічного запалення і гіперактивності слизової оболонки носа. І крім високого рівня експозиції екзогенних алергенів, одним з головних факторів ризику виникнення алергічного риніту у дітей є спадкова схильність до алергічних реакцій і захворювань. У дітей, які мають родичів з алергічним ринітом, ризик захворіти на нього в 5-6 разів вищий, ніж в осіб, чиї родичі на алергічний риніт не страждають. Окрему увагу слід приділити комбінації алергічного риніта з аденоїдними вегетаціями, тому що обидві патології потенціюють одне одного. І у разі наявності алергічного риніту та гіпертрофії аденоїдного мигдалика спочатку призначають протиалергічне лікування. Найліпше – це ендоназальні кортикостероїди, і оцінюють стан носового дихання через певний час. Звичайно, це не мінімум місяць. При недостатньому ефекті виконують аденотомію і продовжують лікування алергічного риніту. Якщо у дітей вже є порушення прикусу на фоні аденоїдних вегетацій, алергічного риніту, лікування ортодонта необхідне тільки після видалення аденоїдних вегетацій та для подальшого лікування алергічного риніту. Ну і зверніть увагу, це цікаве дослідження останніх років. За дослідженням спеціального фонду Центру педіатричного медичного координованого розвитку Пекінського управління лікарень у 2020 році, серед 660 учасників, серед середній вік 6,7 плюс-мінус 2,1 року, діапазон 3-14 років, включали 445, тобто 66,5% хлопчиків і 215, це 33,5% дівчаток. Всі учасники були розподілені на 4 групи, залежно від діагнозу алергічний риніт та обструктивний синдром апноє під час сну. 123 дитини були в групі не алергічний риніт, без обструктивного апноє, 42 в групі з алергічним ринітом без обструктивного апноє, 367 в групі алергічний риніт з обструктивним апноє і 128 в групі алергічний риніт і обструктивне апноє. У дітей при порівнянні між групами ми виявили, що відсоток швидкого сну був достовірно меншим в групі у дітей з алергічним ринітом. І що стосується загального часу сну, то група алергічного риніту послідовно демонструвала достовірно коротший загальний час сну, ніж у групі без алергічного риніту, незалежно від того, чи були ці діти з обструктивними апноє сну, чи без нього. Наступне цікаве дослідження – це оцінки факторів ризику алергічного риніту та бронхіальної астми у дітей – систематичний огляд, опублікований у 2021 році в Міжнародному журналі дитячої отоларингології, і було зроблено такі висновки, що відсутність успіху профілактиці алергічних розладів пояснюється їхньою складністю, яка включає багато генетичних, епігенетичних та екологічних взаємодій. Цей огляд дає уявлення про цей важливий та складний взаємозв'язок між алергічним ринітом та бронхіальною астмою у дітей, та надає корисний синтез того, що в даний час є значними факторами ризики для їх мультиморбідності. Генетична та завищена схильність відіграє певну роль у розвитку алергічного риніту і бронхіальної астми, а також деякі сильні фактори навколишнього середовища, які варіюються від звичок матері до багатьох різних впливів у равному віці вдома, так і в зовнішньому середовищі. І взаємодія цих факторів між собою призводить до епігенетичних змін і також змін мікробіому, як і наслідок імунологічних змін. А за дослідженням відділення отоларингології і хірургії голови шиї дитячої лікарні Чунцинського медичного університету, також Китай, в червні 2022 року було вияснено, що ожиріння дітей позитивно корелює із захворюваністю на алергічний риніт. Зверніть увагу, алергічний риніт є поширеним захворюванням дитячої отоларингології, що характеризується аномальною активацією імунних клітин у слизовій оболонці носа.
І через значний несприятливий фізичний та психологічний вплив на дітей алергічний рініт став серйозною глобальною проблемою. Між тим, з підвищенням рівня життя, поширеність ожиріння серед дітей в останні роки теж зростає. І показано, що ожиріння у дітей позитивно корелює із захворюваністю на алергічний рініт. Слід зазначено, що більш високий індекс маси тіла викликає більш виражену інфільтрацію та активацію цитокінів та хелперів другого типу в дихальних шляхах, що дозволяє припустити, що зростання захворюваності на ожиріння в дитячому віці є частково відповідальним за збільшення захворюваності на алергічний рініт у дітей. Однак механізм, що лежить в основі зв'язку між ожирінням і виникненням алергічного риніту, на сьогоднішній день залишається невідомим. Лептин, адипокін, що секретується жировою тканиною, пов'язаний зі швидкістю накопичення жиру в організмі та складом жиру в організмі. І повідомляється, що лептин бере участь у патогенезі різних запальних захворювань, таких як астма та атопічний дерматит. І виявилось, що експресія лептину та адипонектину в сироватці крові позитивно корелювала з оцінкою назальних симптомів у пацієнтів з алергічним ринітом. Китайські вчені також продемонстрували, що лептин може не тільки індукувати вивільнення ТH2 залежних запальних цитокінів, але й стимулювати міграцію еозинофілів у хворих на алергічний риніт дітей з ожирінням, припускаючи, що ожиріння є фактором ризику розвитку алергічного риніту у пацієнтів дитячого віку через аномальний рівень лептину. Вивчалося, чи є збільшення показників, пов'язаних з вістю лептин-інтерлікін-С2 у дітей з ожирінням, хворих на алергічний риніт, і чи може лептин індукувати дезадаптацію інтерлікін-С2 у дітей з ожирінням, хворих на алергічний риніт, які страждають на ожиріння. І отримані дані свідчать про унікальну функцію осі лептин-інтерлікін-С2 у дітей з ожирінням, хворих на алергічний риніт, які страждають на ожиріння. Механізм, за допомогою якого ожиріння сприяє розвитку алергічного риніту у дітей, може пов'язаний бути саме з цією вістю. Тобто лептин-інтерлікін-С2. Я дякую за увагу.